Півкілометра свіжого шару асфальтового бетону побачили у селі Косень. Далі майже кілометр полатані ями. Полатали ями і в сусідньому селі Попово, але між населеними пунктами дорогу поки не ремонтували. Тут і зробили на початку, бо там уже взагалі не можна було їхати. До села Гетін теж дорога у ямах, проте у самому населеному пункті бруківка у більш-менш задовільному стані. Цю дорогу зробили давно. Це хороша дорога, звісно, треба зробити. Ділянка автошляху Косень-Попово-Гетін – держкордон з Угорщиною обласного значення. Загальна протяжність дороги, зданої в експлуатацію, ще в 1961 році понад 9 кілометрів. За цей час ямковість досягла 62%. Цього року відновити найбільш проблемні ділянки вдалося завдяки дорожньому фонду. Прокоментували ситуацію щодо ремонту цього автошляху і в обласній адміністрації. Дорога в 61-му році здана в експлуатацію і капітально жодного разу в ремонт не проводився. Ямки до 62%. Вона була фактично непроїзна. Загальна протяженість 9 кілометрів 200 метрів. Цього року її взялися капітально ремонтувати. За фінанси, це дорожній фонд, це фінансування на обласні районні дороги, які здійснюються з державного бюджету. Плюс було співфінансування із сільських рад. Вони виготовили проєктно-кошторисну документацію. Всього зроблено приблизно десь 800 метрів суцільного асфальту. Це там, де його він був знищений повністю. А решту зробили поки що ямковий ремонт. Закарпатські ОДА запевнили, наступного року капітальний ремонт дороги буде продовжено за кошти з дорожнього фонду.